Дерева, що впали, обірвані дроти, затори та нерозчищені дороги. До Одеси знову завітала непогода. У місті почалася сильна заметіль. Понад 100 величезних повалених стовбурів, дерев і гілок можна помітити на вулицях міста. Наприклад, на Новосельського величезна гілка впала прямо на дорогу. Відеореєстратору вдалося зафіксувати момент падіння. А ось трамваям 5 та 28 маршруту не пощастило. На їхньому шляху теж був подарунок. Наразі робота електротранспорту призупинена. Також повалені дерева пошкодили безліч автомобілів по всьому місту і обірвали лінії електропередач. Через це у багатьох частинах Одеси немає електроенергії. Ресторанам і кафе довелося перемикатися на генератори. А ось на Академічній величезний стовбур впав на МАФ і майже його не розчавив. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі рух транспорту по вулицях міста ускладнений. Хоч спецтехніка і почала розчищати дороги ще зночі, вона все ж таки не справляється. Вулицями Одеси було зафіксовано десятки ДТП через ожеледицю. Люди кажуть, що місто, як завжди, не було готове до екстремальної ситуації. Ну, ви бачите, яке безобразие. От коли починаються стихії, як завжди, світу немає. Все отключено, деревья повалены. А перед тем, как знают, что всегда бывают экстремальные ситуации, никто не шевелится, никто. Проверьте деревья, ну проверьте. Тем более вот в парке. Парк уже в частных руках. Что же вы не проверяете? Это же ужас. Хоч знаходитись на вулиці наразі небезпечно, деякі люди все ж радіють негоді та насолоджуються снігом. Ну, немножко тяжеловато, конечно, для... для такого снега. Ну, вот и очень приятно. Мы дождались зимы. Не страшно. А что делать? Природа, куда мы денемся? Через погані погодні умови в одеському аеропорту скасували деякі міжнародні рейси. Там не вилетіли літаки до Варшави і Стамбула. А ранковий рейс до Борисполя зміг злетіти лише після години затримки. А ось у кого сьогодні точно свято, так це у школярів. Вчителі скасували заняття. Зазначимо, у зв'язку з активізацією циклону синоптики оголосили в Одеській області червоний рівень небезпеки. У найближчі кілька днів буде сильна заметіль, снігові замети та налипання мокрого снігу. Павло Сичевський, В'ячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.